17 грудня представники Асоціації дніпровських скаутів СКІВ доставили до міста Дніпра світло миру. Що це таке, зараз розпитаємо у наших гостей. До нашої студії вже завітала отримувачка світла миру у Дніпрі Аріна Кононенко. Доброго ранку. Юрій Галицький – це голова Асоціації дніпровських скаутів СКІВ, а також Наталя Скакун – це керівник делегації СКІВ «Світло миру» з Вігілеєму. Доброго ранку. Доброго ранку. Ранку. Ну, розказуйте, звідки привезли світло миру, як вас туди занесло? Хто? Юрій, ви. Взагалі, скаути кожен рік приймають участь в цій події, яка вона дуже має багато легенд, історії, і вона крута мотиваційна подія. 30 років поспіль скаути приєдналися до акції, яка була започаткована в Австрії, і завдяки своєму мільйонному такому русі, який об'єднує велику кількість молоді, поширюється. Ми скаути, ми в Україні, ми маємо дуже велику кількість викликів, звичайно, ми в цьому проєкті. Особисто СКІВ приєднався до цього проєкту в 2013 році. З відомих подій ми вирішили популяризувати цей захід і долучати до цього і органи місцевого самоврядування, простих людей, мас-медіа. І ми дуже раді, що сьогодні ми зараз з вами тут сидимо і продовжимо популяризувати. В чому суть цього проєкту? В тому, що саме діти наголошують нам на те, що саме головне – це мир. Яка ціна, якими шляхами – це вже інше. І от один із шляхів, я думаю, що наші діти кльово розкажуть, і організатори цього проєкту. Особисто я в цьому році не приймав участь. Ми були так званим бек-офісом, який забезпечував на логістичному і медійному просторі цей проєкт. Ну, давайте ж запитаємо у Наталі та Аріни, які безпосередньо брали участь в акції. Як все пройшло? Чи задоволені ви поїздкою? Наталі, давайте з вас. Ой, ну, хотілося б почати з Арини, тому що завжди дивишся на дітей, чи горять очі, чи не горять очі. Ну, так, бачимо, що горять. Да, коли вони виходять із потягу і кажуть, давайте ще, зараз приведемо себе до ладу і давайте ще, то ти розумієш, що все було не просто так і все мало свій сенс. Так, «Світло миру» – це така і місія, і акція, і челендж, і все разом. Тому що подорожували ми через декілька країн, мали у планах зустрітися із багатьма скаутами Європи, ми це зробили. Шлях був непростий, ми не одразу приїхали до Відні. Там щось у вас з літаком було. Да, літак нам відмінили, тому що був страшніший туман, молоко просто. Ми дивилися за віконечко, кажуть, ну, може наш підлетить, може він такий, як ми, що навіть коли все погано, то буде все добре. Ні, відмінили рейси. І діти, оця кубка, там нас було 11, да, вони побачили, що відбувається з дорослими. Для мене, як для дорослого, це теж був такий от виклик, тому що дорослі дуже хвилювалися, відкрито хвилювалися. А діти мали зберегти спокій. І це був перший екзамен на мир у твоєму серці і у душі. А ну спробуй, коли ото все бушує, відмінили декілька рейсів, а спробуй і скажи дітям, що діти сказали, ми нікуди додому не поїдемо, їдемо далі. Тільки вперед. Тільки вперед. Де воно як клікнуло, не знаю, але у нас завжди на зв'язку батьки. І я не знаю, це якась була миттєва така рішуча дія, тому що їдемо потягом. Не можемо небом, їдемо землею. Їдемо на Львов, а з Львову, каже, ми вже по-любому доберемося до Праги, куди нам потрібно. І ми вийшли на графік буквально там за 10 або 12 годин. Угу. Ну, це було круто, тому що діти наші посміхали, на них дивилися інші пасажири і теж заспокоювалися. І коли ми вже переміщалися до вокзалу залізничного, то у нас були пасажири, які з нами їхали із аеропорту, а потім вже були ті, які з нами їхали до Праги. Тобто в нас було не 10, в нас було у Празі, мабуть, 15 вже, тобто з тими ще пасажирами. Ну, це було прикольно, цікаво, і діти побачили, що так, якщо ти разом з батьками, з таким силою, з оптимізмом, якось такою, ну, позитивом, і ти спокійний. Якщо в тебе спокій, мир на душі, то ти приймеш рішення, і це рішення буде таким гарним, плодючим, як у нас вийшло. І ми тоді подорожували далі, і наша Прага вдалася, і Відень вдався. Все, що ми хотіли, побачили.
Свято почалося, знаєте, ще до свята, до безпосередньої церемонії вручення світла, коли ми ходили, бродили, гуляли містом, ми зустрічали безліч скаутів із різних країн Європи, і вони дуже вільно спілкувалися, підходили, привіт, ти звідкіля, а ти звідкіля, ага, ми зустрінемося на церемонії, а як ви добралися? Всі дуже дивувалися, що Україна добиралася 27 годин, а де ваш автобус? А ми їхали не автобусами, ми їхали туди чотирма видами транспорту. Тобто, ну це було прикольно. І діти відчули, що ну скаути, що їх багато, що вони не одні, що вони дуже оптимістичні і відкриті. І, мабуть, в основному цей проєкт, як і багатьох проєктів, а це такий дуже яскравий, бо він дуже плотний, отакий, від скомпресований навіть. Да? Він показав, що дружба – це важливо. Це дуже важливо. Потім, коли вона буде зростати, ми скажемо їм, що, знаєте, люди, вже підростаючи наше покоління, що дружити навіть у сімейних стосунках дуже важливо. Навіть коли любов десь затухає, то дружба, якщо вона є, порозуміння, вони будуть тримати вже далі любов, надію і так далі. Тобто, мабуть, от, навчити дружбі можна не тільки сидячи за партою, а занурившись в проєкт, у реальне життя. Аріно, що до вас? Які ваші враження від проєкту? Це вперше ви поїхали до Праги? До Праги, так, і до Відня також, але у акції я вже беру другий раз участь. Минулого року їздила до Кракова, а цього року ми поїхали до Відня, тому що ну, ми вирішили, що ми не хочемо стояти на одному місці і не хочемо їздити в одне і те саме місце, потрібно розвиватися, потрібно рухатися вперед. Ну, звичайно, ця поїздка була крута. Дуже круто, коли от вчора ми повернулися, і ввечері мені пишуть: «Ой, дякую, Аріна, так було класно, дякую за проведений час, це було круто». І от так тепло стає на душі, так гарно, приємно, і ця поїздка була дуже крутою. А наскільки відповідально бути отримувачкою світла миру? Ну, як, от... як для тебе? Як ти внутрішньо себе почуваєш? Чи там хвилюєшся, чи ні? Це, в принципі, о, свічку дали, о, трошки світла, вогник. Чи це все-таки для тебе ну, якесь таке значення має? Це дуже-дуже відповідально. Коли нам потрібно було обрати людину, яка буде приймати цей вогник, якось так ну, видвинули мою кандидатуру і обґрунтувалося тим, що я є той самий вогник, який запалює там, всі емоції у нашій групі, який там підтримує, мотивує. І ну, так було приємно, але я розумію, що я одна маленька дівчинка, і я представляю цілу країну. І ну, зі мною був хлопець з іншої організації, він читав молитву, розповідав про мир, а я приймала вогник. І коли ти стоїш, і тебе фотографують там сотні людей, просто всі стоять, і ти стоїш, тримаєш цю лампадочку, і ти так пишаєшся собою, і ну, це круто було. Дуже класно. Юрій, розкажіть, будь ласка, якого віку були діти, скільки їх було? Дуже кльове запитання. У нас в цьому році ми не просто вирішили розвиватися і їхати в Відень. У нас було дві групи. У нас група була одна, яка на 3-4 дні раніше поїхала до Відня через Європу, і була група, яка поїхала в Краково. До Кракова поїхали більш новаки, там був 10+, вік. 10, 14, 15 учасників віка. І друга група, яка вже була бувалі скаути, які дійсно мали підтвердити свої навички, можливо, самоорганізацію, вони поїхали до Відня. Ну, як мені вже встигли сьогодні розповісти вчора вночі, іноді дорослі вели себе складніше, ніж діти. Тому ну, у нас, скажімо так, все неформально, і це не залежить від віку, це залежить від мотивації, можливо, від якогось виховання особистого скаутингу. Ми знаємо, що гаслом цьогорічної акції стала мужність заради миру. Яким змістом для вас, Наталя, наповнені ці слова? Ми коли готувалися до проєкту, так, то ми долучилися до усього процесу від самої штаб-квартири Peace Light у Відні. І не можна сказати, що це якась акція відірвана від реалії. Не можна сказати, що ми от просто раз і згадали там один з 365 днів, що є десь мир. А насправді і у них там, у Європі, і у нас тут, у частині Європи, в Україні, відбуваються одні і ті ж процеси. Це процеси, які відбуваються усередині самої людини. Нема мирного такого стану.
і у дітей, і у дорослих. Проблема булінгу, проблема того, що діти не знаходять компромісу, вони з більшою швидкістю конфліктують, ніж заспокоюються. І оце про все оце ми якось і говорили, і дискутували, вже починаючи, мабуть, із серпня. Так? А потім вересень. У вересні вся Європа згадує про те, як почалася Друга світова війна. І це теж такий виклик для них, тому що війну почали німці, та? І як тепер німецька нація, та, що підростає, як вона до цього відноситься, як зберегти мир? Чи просто ти спокійно скажеш, ну, збережіть мир? Ви думаєте, що тут же все вляжеться і буде добре? Та, мабуть, ні, якщо це буде і в дитячому середовищі, і в дорослому. Мабуть, треба якісь зробити якісь зусилля, і оця мужність, вона потрібна, щоб себе зрушити з місця, щоб зрушити з місця якісь свої внутрішні ціннісні, я не знаю, колони, щоб донести. Тобто мужність не те, що ти стаєш тільки зі зброєю, да, і щось охороняєш, а мужність як таку виклик до себе, щоб сказати, щоб відкрити свій рот для того, щоб сказати добрі слова, а не злі слова. Тому що добрим, мирним чогось останнього часу стало бути немодно. Розумієте? І оцей конфлікт мирності і немирності, він відчувається усюди. Тому мужність до миру – це такий от внутрішній процес, який переходить на зовнішнє. Да? Коли ти, бачачи, що відбувається, набираєшся в собі мужності і кажеш, що миру бути, мир потрібен, і давайте бути за мир говорити, діяти, відстоювати і так далі. Тобто це така мужність, як внутрішній поштовх. Юрію, для тих, хто не зумів зустріти світло миру, чи є можливість долучитися до цієї акції? Попередньо, перед тим, як відповісти на ваше питання, хочу продовжити тезис Наталі в тому, що взагалі скаутинг, все, що він робить, це неформально. І, можливо, ефективність одного з унікальніших русів світу в тому, що я не знаю, скільки тисяч людей зараз долучаться до цієї акції, яка була започаткована. Якщо ми повернемося до радянського минулого, ми могли просто створити День миру. Да? Там всі вийшли на шикування, заспівали гімн, і це так само, ну, це формальна складова. Те, що роблять скаути та інші організації, які використовують скаутську методу, або організації гідні, які в неформальному сенсі працюють, вони роблять так. Я впевнений, і мої колеги, які тут зараз присутні, взагалі всі скаути України, світу, ми просто не контролюємо, скільки зараз людей долучилось до цієї неформальної акції. Тобто, навпаки, да? Тобто ми нікого не по списках не записували. І це суть скаутингу, суть такого методу. Щодо того, хто не змог долучитися, є чарівний Фейсбук, є більш ніж 5 організацій в нашому регіоні, які називаються скаутськими, працюють як скаутські організації. Ми дійсно не маємо, ну, ми координуємо один з одному, але якщо ви загуглите Асоціація Дніпровських скаутів з Київ, скаути Дніпра, Національна організація Пласт, БАФ, Асгард, різні назви організацій, ці всі скаути. Будь-яка з цих організацій без проблем прийме дзвіночок або доїде до вас. Наприклад, наша організація планує на Харківський кордон їхати, на Запорізький кордон протягом найближчих діб і долучиться до цього. Але якогось офісу, як там Дід Мороз і там Санта-Клауса, у нас немає. І це, можливо, так само прикольно. Знаю, що зараз відбувається вручення в мерії, в декількох школах. І це все роблять саме головне діти. Вони знаходять час, можливості, зв'язки. Це неможливо просто передати. Ми можемо тільки, намагаючи нагоди, запросити вас до такого прикольного руху, який готує до майбутнього життя, робить світ кращим і залучає до ну, великої кількості дорослих, дуже зайнятих, але які знаходять час, щоб допомагати дітям змінювати світ. Аріна, якщо наступного року тобі запропонують теж стати отримувачкою світла миру, ти погодишся? Ну, мабуть, я не погоджусь, тому що я думаю, що не одна я маю це робити, і інші діти також мають мати шанс так і прожити цей досвід, і поширювати його, і також пишатися собою. Тому я б, мабуть, відмовилась би.
Тож зверніть увагу, місце вакантне. Наступного року можна стати отримувачем світла миру. Дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні і поділилися із світлом миру, поділилися інформацією і такою доброю позитивною енергетикою. Дуже дякуємо вам. Дякуємо вам. В нашій студії сьогодні були, я нагадаю, Аріна Кононенко, Юрій Галицький та Наталя Скакун. Це представники Асоціації Дніпровських скаутів СКІФ.